Вітаємо у проєкті «Сьогодні. Головне» на Суспільному ЮА-Поділля. Мене звати Олена Кимінеш. У січні лісовими угіддями Хмельниччини пройшовся бурелом. Якої шкоди він завдав, наскільки впорались лісгоспи із його наслідками, які особливості догляду за насадженнями взимку і загалом, як змінюються площі лісів у нашому краї, про все це спілкуємось із першим заступником начальника Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства Павлом Золотим. Добрий вечір. Добрий вечір, пані Олено, глядачі. Пане Павле, для лісівників у чому полягає оцей догляд за деревами у лісі взимку? Ну, взимку в лісі на перший погляд може здатися, що лісівники нічого не роблять, але я скажу так, що значна частина лісогосподарських заходів взимку також проводиться. В першу чергу це заготівля і переробка лісового насіння, тому що термін збору насіння хвойних порід – це якраз січень, лютий, місяць по термінах. Крім того, це зібрати потрібно насіння, далі його переробити, щоб зі шишки достати насіння і кондиційне насіння закласти на зберігання, щоб дочекатися терміну його висівання. Крім того, проводяться догляди за молодими насадженнями, тому що взимку найлегше прибрати дерева, які заважають росту головних порід, це верба, осика та інші другорядні породи, тому що наше лісове господарство в області націлене на вирощування продуктивних насаджень, це, зокрема, такої породи, як дуб звичайний, сосна звичайна, ну і, звичайно, приділяємо увагу інтродуцентам, модрина європейська, дугласія та інші породи. І в насадженнях старшого віку проводяться рубки проріджування. Це рубки, які теж формують бажаний склад деревостану. І зимою, мабуть, їх і легше провести, тому що не така спека, не така гарна видимість в лісі. І десь це сприяє тому, що краще дотримуватись правил безпеки при виконанні робіт. Проводяться також прохідні рубки і, звичайно ж, санітарні. Якщо якесь стихійне лихо чи згідно запланованих обсягів санітарних рубок в тих насадженнях, які пошкоджені там шкідниками, хворобами чи іншими стихійними явищами. Ну і крім того, основна увага в зимовий період лісівниками приділяється охороні лісових масивів від незаконних рубок та інших лісопорушень, боротьбі з браконьєрством, тому що в зимовий період десь статистично більше випадків браконьєрства, тому що висліджують десь і дичину по снігу. І скажу так, що роботи і взимку хватає лісівникам, ну я думаю, не тільки в області, а й в цілій Україні. Ви згадали про санітарну рубку, а от на вашому сайті анонсується, що санітарна рубка стає більш відкритою для громадськості. У чому це полягає? Ну, я вам скажу так, ніколи у нас на Хмельниччині десь завжди велась політика відкритості лісівників області для населення, для громад. Ну, не знаю випадків, щоб хтось комусь щось не пояснив, де і що, і як проводиться. В чому полягає ця відкритість, ця, що анонсується в нас на сайті? Держлісагентством започатковано минулого року діджиталізація взагалі лісового господарства. Ми знаходимося на шляху до того, що лісорубні квитки, інші документи будуть вестися тільки в електронній формі. Це десь і полегшить водночас роботу, і десь і не буде спокуси великого зловживання. Стосовно санітарних рубок, Державним агентством лісових ресурсів України започатковано такий набір даних, які стосуються санітарної рубки. А щоб ви розуміли, що перед випискою лісорубного квитка на санітарну рубку, що передує її проведенням, проводиться ряд заходів визначення, лісопатологічні обстеження різного роду комісіями, суцільні санітарні навіть залученням органів місцевого самоврядування, тобто територіальних громад. І оці всі документи, вони будуть цифруватися і вивішуватися на певній платформі, так що можна і через сайт Державного агентства лісових ресурсів їх побачити, і через сайт управління, і через сайти наших підприємств. Ну, я знаю,
для людей, яким цікаво, на підставі чого проводиться санітарна рубка, чому вона проводиться. Можна дізнатися буде і сайту, але крім того, можна звернутися в лісництво, в підприємство, в управління і все так само пояснимо, покажемо, розкажемо, на основі чого це проводиться. Дякую. І буроломи для нашого краю. Оце така рідкість, чи це більш-менш таке звичне явище? Ну, я вам скажу, щоб так дуже рідкість, то я не можу сказати. Вже за останніх там 5 років це у нас було 2 великих буреломи. Перший десь 15 чи 16 рік в Ізяславському лісгоспі, де було 150 гектарів пройдено буреломом, і більша частина насаджень була пройдена сильним шквальним вітром в такій частині, що потребувала суцільних санітарних рубок, тобто вибіркові не давали змогу зберегти насадження життєздатне. В той рік великий бурелом, ну, це я маю в виду по площі, пройшов в Кам'янець-Подільському лісгоспі. Утруднене оформлення документів було ще пов'язано з тим, що це територія Національного природнього парку «Подільські Товтри». Там обмежений режим природокористування, і тому десь з наслідками його було боротися важче, але ми все залежне від нас зробили. І цьогоріч теж є, ну, поодинокі випадки таких невеликих буреломів. Один з найбільших це пройшовся по Проскурівському лісовому господарстві, десь близько 40 гектарів пройшов такий вітровал, вітролом. Хоча частина насаджень теж буде потребувати суцільної санітарної рубки, тому що там велика кількість дерев поламаних і вивалених, а на більшій площі все ж таки ми попробуємо зберегти насадження, провівши санітарні вибіркові рубки, щоб запобігти розмноженню шкідників та хвороб, і десь втримати це ще насадження більш стійкішим. Наша колега Діана Колесник бачила оті повалені вітром дерева у Проскурівському лісгоспі. Подивимось фрагменти її сюжету і продовжимо. Ліс поблизу села Педоси Чорноострівської громади належить до угідь Проскурівського лісового господарства. На території цього лісу протягом 14-18 січня буревій пошкодив ясини та сосни, розповідає головний лісничий Олександр Костюк. За його словами, аби забрати повалені дерева, зараз їм потрібні спеціальні дозволи. Частково пошкоджені лісові насадження в Хмельницькому та Старокостянтинівському лісництві. Нам необхідно акт лісопатологічного обстеження з боку Вінниця лісозахист. Тільки після того ми зможемо зробити відвод в даному насадженні і займатися розробкою даних дерев. Лісничий говорить, дерева з лісу після отримання дозволу потрібно забрати якнайшвидше. Після того їх розроблятимуть на круглі лісоматеріали, дрова та реалізовуватимуть на аукціоні. Чи повалить дерево під час буревію, залежить від його кореню, каже Олександр Костюк. Найчастіше внаслідок буревію страждає така порода, як ясен, ясен звичайний, оскільки він має поверхневу кореневу систему. За словами Олександра Костюка, за пошкоджену деревину підприємство сплатить до держбюджету рентну плату. Сума рентної плати нараховується згідно встановлених і чинних такс, і тільки після оцінки відведених дерев в рубку складається матеріально-грошова оцінка, в якій і буде вказано та сама рентна плата. Отакі буреломи чи вітроломи для господарств – це збитки? Чи це не збитки, бо все одно ж буде реалізовано цю деревину? Звичайно, це збитки для держави в цілому та й для наших господарств. По-перше, вітрувально-буреломна лісосіка потребує більш кваліфікованих працівників, більше засобів для того, щоб її розробити. І несе, сама розробка її несе в собі небезпеку для життя і здоров'я людей. Тому там понижуються норми виробітку на ню, і темп заготівлі там, звичайно, менший. В чому питання, щоб зменшити суму цих збитків? Як сказав головний лісничий Проскурівського лісгоспу, це оперативність. Оперативність полягає в чому?
оперативно оформити документи на проведення, в даному випадку ми бачили ділянку, яка піде під вибіркове санітарне рубання, тому що суцільне, там трошки довше оформляються документи, і оперативно деревину забрати і реалізувати. Звичайно, за нього і платиться рентна плата, вона йде за санітарні, за цей вид рубання, вона повністю йде в територіальні громади. І чим швидше забереться деревина, тим якісніший сортимент отримається, і на аукціоні його можна продати дорожче. Це йде в дохід державного підприємства для сплати податків, для сплати заробітної плати, для сплати дивідендів державі. Тобто, коли йде головне користування, це таке питання, як спілий ліс, і він рубається тільки в межах розрахункової лісосіки для заготівлі якісної деревини, то там можна розпланувати навіть на рік наперед об'єми, споживачі, ринок і це. В таких випадках це ніби як аврал в лісі, тому що деревина практично вже відокремлена від кореня, якщо це бурелом, якщо вітрувал, значить вивернута з коренем, воно не життєздатне. Зараз весною почнеться сухорук, вона почне втрачати свою якість, почнуть заселяти шкідники і хвороби, вона просто втратить цінність і ніякої користі народному господарству від неї не буде. Тобто треба встигнути до весни, так, господар? Ну, бажано, так. Да. Ви так наголошуєте на тому, що важливо швидко, оперативно. Отой лісоруб Харвестер, що із Яславщина закупила, він може використовуватись в іншому господарстві? Чи він не для може використовуватися в іншому господарстві, але цей Харвестер, він призначений для заготівлі деревини тільки хвойних порід. Тобто це сосна звичайна в нас. Ага. Для листяних порід він може тільки використовуватись для повалу, але саме така модель, яка в Ізяславі, вона тільки на суцільних рубках використовується. Її транспортування займає багато часу. Тому тут ми не бачимо прерогативи використання даних механізмів. Тут будуть використовуватися другі механізми, трилювальні лебідки, десь по-іншому будемо розробляти цілі сусіки. У глиб лісу нашу знімальну групу не пустили. Головний лісничий зауважив, що це небезпечно. Ну, чи зараз так само ще є ця небезпека? Чи у чому вона полягає взагалі? Ну, на таких ділянках, це він вас не міг не пустити взагалі в глиб лісу. На цю ділянку в глиб не можна пустити, тому що... Ну мається на увазі так, на цю ділянку. Так, тому, що... на цю ділянку, так. Тому що, ну, я рахую, що всі дорослі люди повинні розуміти, що там, де є... навіть неозброєним оком виявлено нахилені дерева, повалені, напівзламані. Взагалі би туди не потрібно ходити, тому що це несе небезпеку для життя і здоров'я саме людини. І навіть професія лісоруба, вона по статистиці, по нещасних випадках вона йде на третьому місці після по небезпечності, після космонавта і шахтера. Тобто у тому лісі, в Проскурівському лісгоспі, у тих лісах, де пройшовся той бурелом чи вітро... Ну, бурелом і вітрувал. Ага. То це і бурелом, і вітровал там, так? І з корінням, і просто... І без коріння, так. І є такі дерева, що не всі лежать на землі. Так, да, є такі... похилені, якщо... Тобто людям, які неподалік живуть, треба пильнувати добре, і ще не ходити. Звичайно, там проведуться санітарно-оздоровчі заходи, і там і зніметься ця небезпека, я думаю. От головний лісничий Проскурівського лісгоспу зауважив, що стійкість дерева залежить від його кореня, от якщо поверхнева, то і відповідно вітер повалить легше. А кандидатка біологічних наук, доцентка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Людмила Казимірова копнула дещо глибше. Подивімось. На жаль, останніми роками ми бачимо природні катаклізми і, зокрема, певні катастрофи такого саме кліматичного характеру. Не тільки в Південній Америці, не тільки смерчі, торнадо, а також і у нас. Уже впродовж останніх років ми спостерігаємо і буревії, і вітролами, і смерчі, і пилові бурі. І, на жаль, це відбувається все частіше і частіше. Бурелом мали у нас на території Хмельницького національного університету, де за читані секунди, як показує камери відеоспостереження, як косою було знесено 8 дерев. На прикладі нашого
проскурів, державного підприємства «Проскурів ліс», ми бачимо приклад вітровалу. Це коли вітер зніс саме кореневу систему рослин і безпосередньо повалив завдяки силі і потужності все дерево і вивернувши коріння. Це є досить відоме і популярне явище останніми роками. Чому? Насамперед страждають ті рослини, зокрема дерева, які мають поверхневу кореневу систему. Тобто ті, які найбільш вразливі до саме такого кліматичного явища, як вітролам. На сьогоднішній день ми маємо досить багато хвороб, які є проблемою не тільки нашої Хмельницької області, але й України і Європи в цілому. Зокрема, на даному конкретному прикладі, коли було повалено велику кількість ясеня звичайного, мова йде саме про ясеневу кореневу гниль. Це велика біда всієї Європи, і багато вчених, і різних галузей спробують знайти причину і ліки для цієї від цієї хвороби. Запобігти такому явищу просто неможливо. Передбачити кліматичні загрози також неможливо. Зрештою, коли ми говоримо про інші породи дерев, які також на сьогоднішній день через зміну гідрологічного режиму, через отакі посухи, які ми бачимо на сьогоднішній день, це 30 і більше днів без дощу, на жаль, це не є позитивом для росту, розвитку рослин, і вони стають менш стійкими до впливів безпосередньо природних навантажень, якими є безпосередньо і такі кліматичні явища, які ми спостерігаємо останнім часом. Власне, почули, що не тільки через те, що поверхнева коренева система, а тому, що є захворювання. От що із цим може робитися? Почули, що навряд чи можна цьому якось запобігти. Чи є це однією з причин, чи зовсім погоджуєтесь із науковицею? Ні, то в питаннях ясена категорично погоджуюся з нею, тому що ми це десь і про це спілкувалися і з науковцями, і з лісозахисниками в цьому питанні. Це грибкове захворювання, і другого виходу, як вибрати ці хворі дерева з насаджень, ну, просто апріорі немає, тому що це великі площі, велика кількість дерев, і тому ми десь націлюємося на те, що треба в ясеневих насадженнях вже вирощувати другу породу, там, до прикладу, там і непогано і дуб росте, і клен, і пройде зміна порід, і я думаю, що з часом ця ситуація виправиться. А от у сюжеті йдеться про ясени, сосни, а на сайті Проскурівського лісогоспу там згадується ще і про повалені дуби і берест. Ну, дуби були і повалені, і були дуби вітроламні, тобто зламана верхівка, берест, він теж піддається вітровалам і вітроломам, але і сосни були і поламані, і вивалені, розумієте, якщо площа 40 гектарів, там навіть гра буде зустрічатися в цьому катаклізмі, але основною породою, яка постраждала від сильного вітру, це все ж таки є ясень звичайний, тому що його коренева система пошкоджена оцим грибковим захворюванням. Коли плануєте розпочати відновлювати от, ну, ті площі, які постраждали? Ну, спочатку їх треба розробити. Ну, я вам наголошував, що найбільша кількість буде проведена вибіркове санітарне рубання, де не буде повністю зняти насадження, там будуть тільки забрані вітровали і буреломи. Згідно нормативних актів, там повнота не буде знижена до 0,4, це такий показник повноти, це, ну, специфічний термін лісового господарства, і там насадження буде спостерігатися, як воно далі себе веде. На деяких площах пройдуться суцільні санітарні рубки, я думаю, їх буде небагато, бо зараз якраз закінчуємо ці всі обстеження. І я думаю, що до весни, ну, весною значна частина їх буде відновлена. Згідно чинного законодавства, люба лісосіка, де заготовлялась деревина суцільним способом, може бути відновлена на протязі 2 років. В Хмельницькому обласному управлінні на наших підприємствах ми таку практику не використовуємо. У нас стоїть питання оперативного відновлення лісу на зрубах.
тому що, щоб не дати ґрунту задерніти, це полегшує роботу із лісовідновлення, і десь рік не втрачається для того, щоб вже дерево підросло. Тобто, десь інтенсивніше ми вирощуємо ліс. У нас, за приклад, всі зимові лісосіки, чи то рубки головного користування, чи то суцільні санітарні рубки, де суцільним способом заготовляється деревина, всі зимові рубки, вони тої ж весни відновлюються. І весною відновлюються там літні рубки минулого року, чи осінні, чи там грудневі. І десь так у нас цей процес безперервний. Ми вже до цього там років 15 пристосувалися. Хоча законодавець дає можливість 2 роки на відновлення лісу на суцільних зрубах. Ми десь це оперативніше. Ще нам поясніть, будь ласка, бо ви щодня буваєте у лісі, а ми значно рідше, щоб ми собі уявляли. От там, де було повалене дерево, це точно на тому ж місці має садитись нове? Чи це... Дивіться, повалене, якщо одне повалене дерево, коло нього росте друге, воно з часом, якщо це дерево заберете, сусіднє дерево розкине крону і немає потреби, якщо це доросле насадження, на цьому місці садити ліс. Якщо на площі від 10 соток пройшло майже суцільне повалення дерев, вони прибираються і на цих 10 сотках садяться нові дерева. Якщо площа менша і десь повнота дозволяє ще цьому насадженню функціонувати, тому ми не забираємо здорові дерева для того, щоб вони десь набирали силу, розвили кращу кореневу систему. Щодо... Десь 2 роки назад, перед змінами в нормативні документи, дозволювалося повноту, це, ну, що таке повнота? Це, образно кажучи, густота дерев на одиницю площі. Знижувати більше, і ми там створювали піднаметові культури. Ми практикували це питання, є досить непогані результати в цьому, але коли повнота 0,4-0,5 залишається після проведення санітарного рубання, потреби висаджувати там нові дерева немає. Там будуть сприятливі умови для росту підросту, тобто кущів, інших дерев, які теж виконують свою роль в лісі. Це і ґрунтопокращення десь, і притінення стовбура від опіків. Тобто в ліс він така функціональна, жива система. Наше діло тільки забезпечити його продуктивність, тому що десь ліс без догляду трошки може втратити свою якість. А ви зауважили, що там, де повалені ясени, оскільки вони хворіють, то на їх місці будуть висаджуватись, ну, інші, так? Породи, так. В умовах Проскурівське лісове господарство основною породою там буде дуб звичайний. Там, де ми бачили сосни, якщо там буде запланована суцільна санітарна рубка, ну, там може бути модрина, може бути та сама сосна. Але по типу умов Проскурівське лісове господарство, це якраз умови дуба, які є самою цінною породою. Ну, а те, що стосується екології, можливо, якесь особливе значення має ясен, і тепер щось порушиться, чи це непомітно, невідчутно буде для лісу? Я вам скажу, що ясен так само відновлюється, але, щоб ви розуміли, ясен є головною породою, він рахується головною породою, але більш цінною рахується дуб. І навіть на протязі там, ну, десь 5 років, як закінчилось, перед цим 10 років в нас в Україні існувала загальнодержавна програма «Діброва», яка змушувала нас в великій кількості вирощувати дуб звичайний. Дуб звичайний, він просто погано самовідновлюється, в нього насіння важке. А що стосується ясена, насіння в нього з крильчаткою, він розлітається, і все рівно навіть в дубових насадженнях ми не знайдемо ні одного чистого дубового насадження, де б хоча б поодиноку не було ясена. І, до речі, де він не чистий ясен, він там стійкіший. Видно, десь ця хвороба не передається від одного дерева до другого. Це як з ковідом, дистанцію ясену треба тримати. Цікаво. Скажіть, як взагалі змінюються площі лісових культур на Хмельниччині? От якщо порівняти, наприклад, минулий рік із попереднім, чи з попередніми? Ну, всі ми знаємо ініціативу нашого президента стосовно масштабного заліснення, і десь основний тягар в цьому лягає на лісівників. І, звичайно ж, ми долучаємося до цієї програми,
вже від її прийняття, від липня місяця, ми трошки скоригували свої плани. В першу чергу це збільшення заготівлі насіння, тому що, щоб збільшувати площі лісів, треба мати посадковий матеріал. А щоб мати посадковий матеріал, потрібно з чогось його виростити. А він вирощується з насіння. Ми провели в себе там перегляд тих ділянок, які раніше в нас рахувалися галявинами, пустирями, і прийняли їх до лісокультурного фонду, тобто на них ми будемо садити новий ліс. Тому що треба розрізняти поняття лісовідновлення, це там, де ліс був, суцільним способом пройшла заготівля деревини, суцільний зруб, і ми там садимо ліс, це лісовідновлення. Якщо на якісь ділянці не було лісу, чи це не угіддя, які не використовуються в сільському господарстві, чи це якісь кам'янисті розсипи, чи це галявини, пустирі, чи там для якихось других цілей навіть рекультивовані землі, і ми на них садимо ліс, це називається лісорозведення, і саме цим збільшується площа загального Держлісфонду, а кількість дерев висаджується і при лісовідновленні, і при лісорозведенні. Ми за минулий рік близько 1000 гектарів провели лісовідновлення. Ще забув за один спосіб сказати лісовідновлення – це сприяння природньому поновленню. Тобто такі породи, як сосна, береза, вони відновлюються природньо, тому що мають легке насіння, але для цього їм треба прибрати ділянку від порубкових залишків і трошки мінералізувати ґрунт. Або нарізати бороздами, або так, щоб насіння впало і не пересихало. І оцими трьома способами ми близько 1000 гектарів за 2021 рік відновили, це враховуючи і весну, і осінь. Осінню зазвичай в нас менше ділянок виходить в лісовідновлення і в лісорозведення, то з цих 900 осінню ми десь 350 гектарів посадили. І що з цих 900, 80 гектарів – це нові ліси на тих місцях, де останніх роках там не було лісу, це були землі десь деградовані, десь непридатні для ведення сільського господарства, десь галявини в лісі заліснювали, пустирі, різні категорії земель. І на весну ми плануємо теж десь 60 гектарів провести лісорозведення, і я думаю, що десь коло 400 гектарів теж проведемо лісовідновлення. На тих зрубах, які вийдуть, от зараз зимою закінчиться заготівля деревини на них, і вони будуть придатні для того, щоб проводити лісовідновлення. Якщо говорити про динаміку лісових культур, то кількість суцільних зрубів у нас за останні роки значно зменшилася. Десь порядка на 15-20% зменшилось. Тут є різні причини зменшення, тому що, починаючи від того, що десь ліс став продуктивніший в деяких моментах, і розрахункова лісосіка в нас в об'ємних показниках, то по площі виходить менше. Десь це і зв'язано з обмеженням, що в господарських зонах, національних парках заборонена заготівля деревини суцільним способом. І тому самих створення лісових культур в процесі лісовідновлення в нас зменшилось на відсотків 15-20. Але всі зруби в нас заліснюються навіть в коротші терміни, чим передбачено законодавством. От ви звітуєте про 2 мільйони дерев, висаджені у межах програми «Зелена країна». Це можна якось в гектарах виміряти? Ну, можна. Це близько 400 гектарів в середньому. Ага. Тобто, якщо б і поза програмою, все одно би ви займалися цією роботою? Просто тепер робите… Можливо, би не так інтенсивно займалися лісорозведенням. Лісовідновлення – це обов'язок. Лісорозведення – це вже таке питання. От, наведу вам приклад. В 70-х роках лісорозведенню приділялася велика увага. Щоб ви розуміли, там за декілька років було висаджено 3,5 тисячі гектарів в басейні Дністровського водосховища. Оцей заліснені береги з нашої сторони Дністра – це все рукотворні ліси, які лісівниками в межах державної цільової програми. Для цього виділялася спеціальна техніка терасери.
Посад матеріал спеціально вирощувався під державне замовлення. І тому об'ємні ці такі були об'єми. Вже з 2006 року ці заходи не фінансувалися державою, і тому по можливості, дивлячись на фінансовий стан наших підприємств, ми десь трошки там то 5 гектарів, то 10 садили. В зв'язку з прийняттям програми масштабне засідання, керівництвом Держлісагентства було прийнято рішення, що ми повинні тут десь трошки потуги свої збільшити. Ну, так співпало, що десь і ринок деревини рухнувся в кращу сторону для лісівників. Тобто є і вільні обігові кошти, держава знизила нам десь трошки податкове навантаження, і в результаті цього ми десь розпочинаємо набирати маху в цій роботі. Ми будемо затверджувати, ну, виносити на розгляд сесії обласної ради і програму розвитку лісового господарства Хмельницької області. В багатьох областях вона вже є затверджена, там і минулий, і позаминулий рік. Ми з цим питанням не звертались до обласної ради. Якщо буде волевиявлення наших народних обранців, то десь ми ще цю роботу зможемо ширше робити. Пане Павле, і буквально одним реченням, от додалося 80 гектарів нових лісів, будуть ще, ви кажете, от за який період оці нові ділянки стануть повноцінними лісами? 5-6 років пройде переведення в покриту лісом площу. Ми ці роки будемо за ними доглядати. Я думаю, що це процес безперервний, ми це вміємо, знаємо. Я думаю, все буде добре. І ми так думаємо. Дякуємо вам за участь у нашому етері. І з першим заступником начальника Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства Павлом Золотим. Ми спілкувалися про те, як зимують наші ліси і які випробування подекуди на них випадають. Усім дякуємо за увагу. Бережіть себе.